Компания есть у нас такая. Суворовская. Есть. Суворовская. Вот но это не мы. Слушайте, я хотела сказать, что Суворовская, да. Мы туда обращались-то. И не я одна обращалась, и жильцы обращались. Мол, собирайте деньги и делайте. Почему мы должны собирать деньги и делать, если нам мы платим за квартиру? Зачем это надо делать? Ну скажите, я не понимаю этого всего. На жаль, наші співвітчизники будуть ще дуже довго усвідомлювати, що нас всіх, як то кажуть, кинули. Десятиліттями нащадки соціалістичних ЖЕКів збирали з людей гроші і майже нічого не робили, поки будинки руйнувались. Декілька років тому фактично всі вони анулювались та місто провело новий конкурс. І якщо в більшості районів перемогли ті самі ЖЕКи тільки під новими вивісками, то у Суворівському з'явився новий гравець житлово-комунального ринку з повністю приватним капіталом. Ці керуючі компанії регулярно нагадують людям, що на поточний ремонт вони збирають дуже мало грошей у порівнянні зі станом будівель. Але людям від того не легше. Так він вже давно, ще з літа, ще я не знаю, коли, ще, знаєте, коли вже? Года два вже в такому стані. Постоянно падає, все падає з козирька, і от це, коли-небудь кого стукне, приб'є кого-то, хто буде відповідати? Вони будуть відповідати за це, за те, що вони ремонтують. Вони звикли, що за них роблять всіх. Парадные сами жильцы делают. Во всем доме, вот это в 26-м нашем доме, делали сами жильцы. Собирайте деньги и делайте. Как это собирайте деньги и делайте? Ну хто ж так говорить? Мова йде ось про цей піддашок. Одесити щодня спостерігають за його руйнацією та намагаються не думати про можливу біду. Але чверть століття комунального неробства та грабунку населення залишили по собі далеко не по одній проблемі на адресу. Контейнер забрали у нас один. Вот смотрите, света нету здесь. Посмотрите на парадную, а выше этажами. Это страшное дело. Ой. Сколько я звоню, вот сделают свет и либо выкручивают, либо свет пропадает. И вот эта лестница у нас оборванная. На пятом этаже между пятого и шестым этажом оборванная лестница. У пошуках допомоги люди звертались навіть до депутатів, але й там правди не знайшли. Ми і там ходили, писали заявлення, і депутату писали заявлення, і за мало що за козирьок, ми за парадну писали заявлення, щоб вони нам відремонтували її. Ви можете подивитися, в якому стані парадна. Люди, жильці, які в стані були, вони самі себе на площадках зробили ремонт, щоб приємно було вийти себе на площадку. А так, от так бачите. Вислухавши претензії одеситів, ми рушили до головного офісу керуючої компанії. Почали зі світла у парадному. Директор запевнив, цього року вони будуть масово встановлювати спеціальне обладнання, щоб хулігани не бешкетували. По поводу антивандального слідника, у нас на цей рік запланований цілий комплекс роботи. Ми хочемо встановити всіх парадних наших домах, да, у наших домах встановити і на ледосвіщення, яке буде прикручуватися. Не так, як зараз воно крепиться, да, буде прикручуватися іменно к потолку на парадних, якому буде тяжело достати, ну і плюс, звісно ж, це економія електроенергії більше. Не дивлячись на пригадану на початку сюжету ситуацію з повсюдною нестачею коштів на поточні ремонти, нам пообіцяли зайнятися небезпечним піддашком, як тільки потепліє. Так, звісно, відправимо до вам інженера, завтра він прийде з начальником участка, посмотрить, ставить мету, що необхідно зробити, зробимо. Якщо там, ну, чуть потеплеет, может быть, да, потому что если там надо там штукатурить или еще что-то, то понятное дело, что сейчас холодно, не будем этого делать. Враховуючи позитивний досвід співпраці із цією компанією, ми розраховуємо буквально через місяць-другий показати вам результат по цій адресі. Сподіваємось, погода не підкачає. Минуло два тижні, повертаємось на адресу. Люди кажуть, роботи ще не почались і майстрів вони не бачили. Щоб розвіяти сумніви, знову їдемо до офісу керуючої компанії. Головний інженер підтвердив, фронт робіт обстежили. Лише стабілізується погода, процес стартує. Что касается вопроса о техническом состоянии входной группы по Марсельской 28, значит, на сегодняшний день было произведено обследование мастерами участка, как бы при наступлении стабильных погодных условий в весенне-летний период работы по их техническому обслуживанию и ремонту будут произведены. На вулиці вже смажить, наче влітку, але люди знову поскаржилися на нашу гарячу лінію. Мовляв, роботи ще не розпочались. Тож ми знову рушаємо до головного офісу, бо треба довести справу до кінця. Мова йде про безпеку одеситів. Керівництво буквально при нас дзвонить головному інженеру. К-28, перший під'їзд, козирьок, що-то там ти обіцяв. Не пам'ятаєш? Ну,
говорив, що шукання його під і при насиденні було умови нормальні. Бо він говорив, що як людям не сказав, що виповнення людей, хто там будуть його робити. А те, що там вопрос стояв, де поширення буде його типу усилювати, а там так усилення особливо не треба. Тобто там естетичний вид, да, якщо? Хорошо, окей. За його словами, укріплення конструктивних елементів не потрібно. Фактично, піддашок обсипається через руйнування бетону, тож тепер його мають оновити штукатурними роботами. Давайте так, що у нас апрель, ну давайте до 1 мая, якщо ми говоримо о косметичному ремонті. Тобто поставимо людей, у мене там недалеко працюють люди, через два дома закінчать, і я себе запишу, і ми це зробимо. Сподіваємось, ці люди закінчать сусідній об'єкт швидше, і травневі свята одесити зустрінуть вже у спокої та з новим гарним піддашком. Далі буде.